А у Холі безнадійно намагається впоратися з шаленим хвилюванням ось ця дівчина. Сьогодні у Али дебют. Вона вперше вийде на велику сцену в рідній Україні. Вже 6 років Алла живе у Німеччині і весь вільний час проводить у інтернеті та з телефону. Видеть маму по скайпу – це складно. Тому що іноді це дуже важко. Хочеться обняти, поцілувати. Скучаю за рідними, скучаю за знайомими, скучаю за близькими. Працювати за кордон ще зовсім юною Алла поїхала у складі танцювального колективу. Їй дуже хотілося показати батькам, що вона самостійна і доросла. Тож навіть коли колектив розпався, лише за кілька місяців дівчина самотужки опанувала абсолютно новий для себе жанр і продовжила виступати. Я почала за кулісами два обруча. Ось так от почалася моя робота з обручами. У мене не було ні тренера, ні педагога, хто б мені мог в цьому допомогти. Все, що я вмію з обручами, це все, що я навчилась сама. Після стількох років розлуки Алла понад усе прагне повернутися додому. Тож сьогодні дуже боїться схибити, адже переконана, наше шоу – це саме той шанс, на який вона чекала. Хто його знає, що мене чекає в сьогоднішньому виступленні? Говориться, або пан, або пропав. Встав и аплодировал стоя. В тот момент я думала о том, как бы мои родители отнеслись, если бы они все это сейчас увидели. Папа плакал даже, вот объявление 50-ки было. Алла, вам удалось покорить наше сердце.
Мы как отец, как мать. Мы очень рады, мы счастливы, что дочка нашла шпат 50. Для нас это гордость. 50 лучших на Украине. Мои родители ушли на пенсию, и стало очень тяжело. И надо было принимать какое-то кардинальное решение. Я решила поехать на контракт за рубеж. Мы даже не знали. Алла уже позвонила с Германии. Говорит, знаю, вам больно. Говорит, вы всегда для нас делали хорошо. Говорит, теперь пришло время вам помочь. Было тяжело. Коленки сбивало, на бедрах синяки. Просто такие были, что тоналки не хватало, чтобы все это замазать. Но потом, когда начал 2-3 обруча, тогда начала уже лететь спина. Позвонки вылетали. Она очень отзывчива, мягкая. Для нас она самая ценная, самая дорогая. Потому что это наше сердце. Как мы за тобой соскучились? Как мы за тобой соскучились, доченька ты наша? Господи! Все, больше никакие Германии, не надо мне твоей Европы. Все, ты украинка, ты наша. Ризикова і відчайдушна дівчина, до якої прикуті погляди. Алла Кліштан.